Прайм вечір. Акценти. Ведуча Катерина Приступа. Сьогодні будемо говорити про те, як змінити місто, починаючи з двору. Ну, це наприклад, тобто з найменшого починаючи. А саме говоритимемо про тактичний урбанізм. Його ще називають партизанський або дій-урбанізм. Це коли люди змінюють простір навколо себе власноруч. І от як це відбувається у Чернігові, які альтернативи для змін пропонують жителям міста активісти, та наскільки усі ми готові брати участь у цих змінах та приймати такі зміни. Про все це далі у нашій передачі. Сьогодні мої співрозмовники, гості студії, це от Ірина Прибицько, завідувачка кафедри технології зварювання та будівництва Національного університету Чернігівська політехніка. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго дня. Сергій Забара, проєктний менеджер громадської організації «Екомісто» міста Чернігів. Вітаю. Та Євген Волошин, голова правління ОСББ Чернігів. Добрий день. Отож, вітаю гостей і одразу почну з запитання до пана Сергія. От 16-17 жовтня, тобто наступні вихідні, ваша команда збирає активних чернігівців на фестиваль «Дій». І от в анонсі ви там так і обіцяєте, що ключовою у фестивалі буде тематика, цитую, «швидких, дешевих перетворень, які змінюють простір та адаптують його до сучасних викликів і реальних запитів громади». От, то що це буде? Розкажіть, будь ласка. Так, дякую. Справа в тому, що дійсно ми запрошуємо усіх, не тільки активних, а й хто себе наважає активним, усіх охочих доєднатися до фестивалю 16-17 жовтня. Фестиваль так і називається «Фестиваль дій». Це співзвучно українською «дій», тобто щось робити, а також це і абревіатура англійською «DIY», що з англійською означає «do it yourself». Це все просто, просто означає в перекладі «зроби сам». І тематика урбанізму, а саме тактичного урбанізму, вона наповнена саме і фестиваль в рамках проєкту «Простір дій», який виконується у партнерстві з Національним університетом Чернігівська політехніка за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Ми щиро будемо чекати усіх, і ми підготували для вас дуже величезну кількість активностей і дійсно будемо переконувати вас у тому, що можна своїми силами робити величезні справи зі зміни того простору, який нас оточує, і робити це з тих речей, які у нас є під руками. А ось про це більш детальніше. Пане Сергію, я попрошу вас трошечки ближче до себе підсунути мікрофон, щоб було вас краще чутно. От із того, що є під руками, що саме, от фестиваль буде тривати 2 дні, так, з якого, до якого часу, і ну, що саме там буде відбуватися от, на практиці? Фестиваль буде ці 2 дні, з 12 до 21 години, і ми підготували для всіх наших відвідувачів, і, по-перше, і музичні виступи, і гуртів, і, звичайно, це майстер-класи з елементів тактичного урбанізму. Тобто, по-перше, ми показуємо власним прикладом, що ми вже зробили разом з учасниками проєкту. І постараємось, запропонуємо також і відвідувачам фестивалю зробити що своїми руками, тобто і переконатися самостійно, побачити, що все можливо. Це і меблі з піддонів, це і різне графіті, тобто будемо фарбувати, будемо майструвати. Малювати також на стінах. Так, і буде і майстер-класи з переробки пластику, тому що це все ж таки також дотично до нашої організації. І куди саме приходити? Ми запрошуємо всіх за адресою Білова, 4. Це кампус Національного університету Чернігівська політехніка. Переходьте о 12:00, у нас буде і святкове відкриття муралу великого, красивого, і у нас буде і дискусія, і презентація досліджень, які ми робили в рамках проєкту. Тобто і музика буде, тому ви нас точно не пропустите, ми будемо помітні. І коли ви говорите, що змінювати простір, то я так розумію, що це змінювати не лише простір візуально, що от знаходиться речі, які змінювати, а взагалі змінювати те, як люди спілкуються.
Тобто такі активності у спілкуванні, так? Так, звичайно. Багато досліджень є з того, що якщо змінювати простір, то і змінюється поведінкова характеристика тих, хто його наповнює. Тому просто-напросто, якщо поставити у дворі додаткові там лавочки, можливо, зробити додаткове освітлення, це вже більше людей туди буде запрошує, збиратися. І це одразу підвищує і заповненість, і безпеку одночасно. Тому про це все будемо спілкуватися і розповідати. Дякую, пане Сергію. А от у пані Ірини хочу запитати, от ваші студенти, ви і ваші студенти, і кафедра технологій зварювання та будівництва Національного університету Чернівська політехніка, от яким чином ви втілюєте оці ідеї, про які я вже запитувала у пана Сергія, от саме швидких, дешевих перетворень, що змінюють простір? Як саме? Доброго дня ще всім. Можу сказати, що з 2016 року університет наш намагається працювати в напрямку ідей сталого розвитку, і в нас вже був досвід самостійний використання і, скажімо, облагорожування простору біля університету. Це був дуже маленький шматочок перед четвертим нашим дев'ятиповерховим корпусом. Якщо хтось давно там був да, у цьому так, районі, так. Розкажіть, що там змінилося. Значить, ми, скажімо так, взяли матеріали, які були призначені на утилізацію, це якийсь металобрухт, це були дерев'яні якісь дошки, які нікому були не потрібні. Ми зробили невеличку зону, маленьку зовсім, своїми руками студенти зробили там лавочки якісь, зробили деревце наше, на яке студенти-першачки вішають там. Якщо це там, говоримо про металобрух, то це вони за так, допомогою зробили, зварювання так, зварили так, своїми там руками, вони придумали. Це невеличка зона, дуже маленька, я б сказала. Але вони своїми руками зробили, відповідно, відносяться до цього дуже бережно. Угу. І можу сказати, що це стало таким місцем дуже зручним для не тільки студентів, да, а для мам, які вигулюють там своїх діточок. Да? Тобто вони там дуже якщо проходять повз, то якщо акцентують там увагу так, на це ці було так, стало таким місцем, дуже таким, скажімо там, в час, коли там, там студенти зайняті, це місце займають бабусі, дідусі і там мами з діточками. Це дуже приємно. І ось ми дуже раді, що громадська організація «Екомісто» нас запросила до участі в цьому проєкті. І влітку організація проводила два семінари навчальних для студентів, не тільки студентів. І тут у нас практично, можу сказати, чотири спеціальності взяли участь в цьому навчанні. Це спеціальність дизайн, архітектура, містобудування, спеціальність будівництва, цивільна інженерія і спеціальність зварювання. Вони навчалися, і вони є дуже приємно, що вони є носіями оцих нових ідей, а ідей у молоді дуже багато, і вони навіть зараз в університеті, на нашій вже такій, скажімо так, площинці головній, намагаються щось придумати, щось зробити. І ще зайвий раз хочу підкреслити так, що треба робити щось маленьке, починати зовсім з маленької зони, але зробленої своїми руками, а не кимось, та, не управлінням житлового будівництва там, чи господарства, а саме своїми руками, те, що хочеться, те, що як бачать люди ці. І тоді ця зона, вона поступово буде розростатися. От зараз якраз ми, от тут я знаходжусь в студії, наші зварювальники роблять стенди для цього фестивалю. Нам дуже приємно, що ми можемо таким чином залучитися прибиранням і так далі. Тобто люди вже, які прийдуть на фестиваль, вони побачать результат от того, так, що зараз так студенти роблять там. Так, так. І приємно, що це не тільки студенти теперішні, да, а це і в нас дуже багато брали участь наших випускників, які працюють якраз пов'язані з будівництвом, з архітектурою, дизайном. Тобто це пропагування дуже класних ідей, які, ми сподіваємося, в Чернігові вони приживуться. І от ключове, що ви сказали, що сподіваємось, що такі ідеї приживуться. Тобто от ви починали із самих себе, тобто з університету, з площадки університету. От, а що далі? Як от ці ідеї втілювати, наприклад, у дворах людям? От і ще на якихось таких невеличких масштабах. От щоб почати говорити про двори, я от пропоную послухати історію Ольги Рись. Я спілкувалася сьогодні з нею. Це мешканка багатоповерхівки на вулиці П'ятницькій, 49 у місті Чернігові.
І ось що вона розказала про свою ідею разом із сусідами змінити простір у їхньому дворі. Я пропоную послухати. 2 роки поспіль ми з сусідами подавали проект на бюджет очисті Двірстена, і він мав під собою ідею реконструкції старого об'єкту в нашому дворі. Я думаю, що більшості містян відома ця конструкція. Це така стара бетонна стіна, яка колись за радянських часів використовувалася співмешканцями, там організовувалися якісь заходи. Ця стіна знаходиться за адресою П'ятницька, 49. Точно знаю, що в районі Рокосовського є така сама конструкція. І мені здається, що ще в декількох дворах міста. І навіть більше скажу, що там мої друзі з Харкова, Дніпра розказували про те, що у них так само є подібні залишки пострадянських архітектурних рішень у їх дворах. Справа в тому, що десятки років ця стіна не використовується, і вона зовсім не виконує ніяк. Які функції, крім як створює небезпеку, насправді, тому що там вже із часом так склалося, що не дуже зручно нею користуватися. Плюс діти там граються, якось воно виглядає не дуже безпечно. Ось і ідея була в тому, аби зробити реконструкцію і власне наповнити цей простір смислом, тобто щоб люди там комунікували, проводили разом час, там я знаю, якісь спільні перегляди фільмів. Можливо, навіть творчі вечори. Мені здається, що це досить реальна історія, і люди там мого віку, молоді пари сімейні, які виховують дітей, їм це дуже відгукнулося. Тобто там, де є діти в родинах і у співмешканцям, там є і підтримка ідеї. Власна частина наших сусідів за те, щоб зовсім прибрати цю конструкцію і зробити там парковки, наприклад. Є люди, які кажуть про те, що це не дуже вдала ідея, і краще там, наприклад, там тренажери. Тобто є якісь альтернативні варіанти використання цього простору. І саме тому ми якби не дуже агітували даний наш проект, тому що в цей момент ми усвідомили, що важливо сусідам показати повну картинку, повне рішення цього простору, тому що місця насправді у нашому дворі дуже багато, і там може бути і сцена, може бути і ще якісь локації для проведення дозвілля. І коли люди їх не бачать, не бачать цієї перспективи, вони трошки скептично ставляться до ідеї реконструкції сцени. Я намагаюся про це говорити з сусідами, намагаюся переконувати. І також хочу сказати, що ось, наприклад, така локація, сцена, вона може виконувати навіть функцію безпеки, тому що дослідження показують, що там, де світло і там, де є люди, рівень криміногенності падає. Тобто, якщо люди будуть виходити у двір, люди будуть там дивитися фільми, проводити разом час в рамках якогось творчого заходу, вони будуть тим самим забезпечувати безпеку всього двору. Отож, це ми слухали, говорила Ольга Рись, мешканка багатоповерхівки на вулиці П'ятницькій, 49 у місті Чернігові. І от ми почули, як Ольга розказала, поки свій задум вони поставили на паузу, особливо не агітували голосувати у бюджеті участі, очікувано не набрали достатню кількість голосів, але натомість вони планують підготувати інший проєкт, який вже буде враховувати якийсь більш такий комплексний підхід, і де вони зможуть показати своїм сусідам ось картинку в цілому, як буде виглядати їх двір. От і оце, що вона розказала із цієї історії, можна який висновок зробити? Що для того, коли хочеш змінити спільний простір, якщо є багато людей у цьому просторі, то одразу виникає дві проблеми. Перша – це домовитись із усіма сусідами. І друга, вона випливає із першої нібито, це те, що усі сусіди живуть кожен у своєму світі. Тобто
Я коротко розкажу, як Оля мені розказувала. Каже, от виходить сусід і каже, ну навіщо оця сцена нам у дворі? Ну хіба ви думаєте, що хтось там взагалі буде виходити на цю сцену і спілкуватися, і дивитися щось? А вона йому на це, а якщо люди виходять там от на Алею Героїв, приходять і дивляться фільм разом, якось беруть участь у якихось таких заходах культурних, мистецьких і так далі, а цей чоловік, який з нею розмовляв, він просто не знає про існування от таких активностей у нашому місті, тобто він живе іншим, у нього інше життя, тобто робота, дім, ще щось, але от не от такі виходи у місто і спілкування з людьми. То до чого я веду? Пане Євгене, це я вже звертаюсь до Євгена Волошина, голова правління ОСББ Чернігів. Як вам вдається знаходити спільну мову з усіма сусідами і все ж таки якось змінювати простір біля свого двору, дому? Доброго дня. Дивіться, ідея з сценою дуже класна, якщо вона там є. Це, ну, я так собі вже прикинув, там можна багато чого проводити і відремонтувати, але я не розумію, чому міська влада на це не звертає увагу. Тобто, можна це було все з міською владою якось домовитись, і вони б зробили цю сцену. У нашому випадку я займаюся господарською діяльністю в ОСББ, в багатоквартирних будинках. У нас спільну мову, ми, в принципі, з людьми шукаємо, це вони поклали всі обов'язки на мене. Я якби зі своєї голови щось придумую, розвиваю всі території. Тобто ви пропонуєте, ви генератор ідей? Більшість ідей я пропоную у вайбер-чаті людям, пропоную, давайте зробимо, можливо, так. Якщо мене підтримують, ми робимо. Якщо це дрібні якісь роботи такі, зозеленення, там ще щось, там лавочки поставити, смітнички там красиві, це вже ідея моя особиста, тому що вона не може оговорюватись, вона потрібна, потрібна для людей. Тобто ви наперед знаєте, що таку ідею якби люди одразу оцінять і ніхто не буде заперечувати? На сьогоднішній день я займаюся 3 роки цією діяльністю, на сьогоднішній день ще ніхто не сказав, навіщо ти там самшит посадив або навіщо ти там тую посадив. Тобто у мене двори всі комфортні, вони красиві, вони озеленені, що весни, що осені ми проводимо великі такі, так сказати, озеленення. Наприклад, вчора ми повисаджували біля одного ОСББ кущі самшиту, кущі, вибачте, забув, як вони ще називаються. На завтра в нас ми плануємо висадити 7 туй біля одного ОСББ. І ну, у нас супер. От ви кажете, що ми висадили, ми плануємо, все ж таки вам допомагають більшість мешканці? Робіт я провожу самостійно з працівником з комплексного прибирання, тобто вона мені допомагає. Якщо це якісь роботи, які потребують ще допомоги, я запрошую або сусід у мене є, який допомагає в одному будинку, в іншому, ще хтось мені може допомагати. Загалом всі сусіди, ми так не збираємося, щоб щось зробити. Є будинки, де мешканці проявляють власну ініціативу, вони виходять, роблять самостійно суботник, пропонують, щоб я їм щось там придбав, щоб я їм щось надав, і вони самостійно там вже біля свого будинку займаються. Зрозуміло. А от нас слухають і пишуть нам вайбер. Пише пан Анатолій із Чернігова і запитує, якщо я сам або спільно із сусідами облаштуємо під під'їздом зону відпочинку, чи не матимемо потім проблем із комунальними службами, що, мовляв, втрутились у якийсь їхній дизайн? Гадаю, можуть ще й оштрафувати. А якщо такі дії треба погоджувати, то хто платитиме за той же проєкт? От, можливо, стикалися на практиці? Дивіться, до того, як я почав займатися ОСББ, я на власному прикладі біля свого будинку, так сказати, навів красу. Ага. Загородив все парканчиком, це все з мешканцями робили, не самостійно я. Це робили все з мешканцями. Повисаджували там ялинки, засіяли траву. Зі своєї сторони, де мої вікна, я зробив це все сам. Теж туї в мене там ростуть, травка, вона газонокосаркою все викашується. І, тобто, треба з розумом це все робити. Не так прийти там колес накидати, якийсь клумб понароблювати, щоб воно виглядало більш естетично і щоб воно радувало не тільки своє око, а й подобалося всім мешканцям і будинку, і міста.
До речі, пане Євгене, ви згадали про колеса. От не так давно у нашому місті була така масова така традиція у дворах привозити оці шини, робити з них якісь поробки. От у дворах, наскільки зараз от сучасний тренд, чи допустимо таке взагалі, пане Сергію? Ну, насправді, це з точки зору сучасності зовсім не тренд, це антитренд, тому що у багатьох країнах це законодавством забороняють робити із там пластику, із старих шин, оці там лелеки, черепахи, там чи інші якісь гномів, не знаю, чи лебедів. І все це пов'язано з екологією, тому що всі ці пластики та шини, вони не розкладаються, вони не є природнім матеріалом, їх треба утилізувати окремо. І, звичайно, це все спадок від такого Радянського Союзу, але, знову ж таки, це також і приклад, з іншого боку, і апсайклінгу. Тобто апсайклінг – це процес перетворення старих речей на нові і потрібні. Тобто нібито концепція співпадає з вашою. Співпадає, але треба вибирати саме матеріали природного походження, які не шкодять природі, навколишньому середовищу. Тому сама ідея із старого зробити щось нове, корисне – чудова. Але треба подумати над матеріалом, тому шини та пластик я б не радив. І тут ще різні є варіанти, наприклад, якщо виносять у двір м'які іграшки непотрібні, а воно нібито красиво, але потім після дощу, після найпершого дощу, що це перетворюється. От... І виглядає жалюгідно, насправді, вже потім. Ну, насправді, потім виглядає отак. От. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говоримо про те, як змінити місто, починаючи з власного двору, з невеличкого простору. От ми говоримо про це з нашими гостями і продовжимо нашу розмову через декілька секунд. Прайм вечір акценти. Ми продовжуємо ефір на Українському радіо «Чернігівська хвиля» і продовжуємо говорити про зміни, про те, як змінити місто, починаючи з невеликого, починаючи з двору. У нас сьогодні у гостях Сергій Забара, проєкт-менеджер громадської організації «Екомісто», Ірина Прибицько, завідувачка кафедри технології зварювання та будівництва Національного університету «Чернігівська політехніка», та Євген Волошин, голова правління ОСББ «Чернігів». І от, можу так сказати, з досвіду наші слухачі можуть закинути нам, що ми тут говоримо про зміни з більш молодими такими співрозмовниками. А от що з цього приводу думають люди літнього віку, як вони ставляться до змін? Запитувала про те, як ставляться до змін люди такого літнього віку, я запитувала у Людмили Клименок. Це психолог Новозаводського територіального центру соціального обслуговування у місті Чернігові. От пані Людмила сказала, що вона не береться казати про усіх чернігів літнього віку, а от щодо тих, з якими спілкується особисто, які є її підопічними, які ходять до неї у гурток, на скандинавську ходу і так далі, от ось що вона про них каже. З приводу, щоб новий ресурс треба, там, гроші або ще щось, то, можливо, це, ну, не дуже говориться. А саме те, що вони можуть зробити своїми руками, то вони залюбки. Якщо дозволяє здоров'я, то вони за. От саме перед Великоднем в цьому році вони самі захотіли прибрати ділянку лісу біля річки, там, де в них прокладено шлях скандинавських родин. І ми це все збирали в мішки, тобто вони навіть там фотографувалися, це було їм задоволення, приносило їм от якось об'єдналися вони, ну це була їхня ідея, не моя навіть. В нашій країні, так, пенсіонери страждають від того, що маленькі пенсії. А якщо щось таке на ідеї, то вони залюбки. Якщо дозволяє здоров'я, то да. Вони надихаються і друг друга підтримують, і якось запалюють. І навіть мені це було дивно. І я їх підтримала в цьому, і ми це зробили. Отож, як каже пані Людмила, що як ставляться люди літнього віку, пенсіонери, якщо треба гроші на те, щоб ці зміни втілити у життя, то це, звичайно, проблема, бо у багатьох маленька пенсія, і тому це люди не сприймають цього проти. От, а якщо це на ідеї, якщо щось допомогти, руками зробити, якщо в них є здоров'я, то вони з задоволенням це допоможуть і зроблять. І як вона от навела такий приклад, що самі прибирали там територію біля
біля річки. А зараз у нас є телефонний дзвінок, і ми послухаємо нашого слухача чи слухачку. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі, представтесь, хто ви, звідки і запитання. Мене зовут Ніколай Петрович, я руководитель народного аматорського хору ветеранів війни і труда нашого міста. Это прекрасная идея, что вы такое подаете. Это великолепная. Вы понимаете, возле каждого микрорайона в городе были эти площадки. Вот. Их надо возобновить. И когда люди смотрят выступления коллектива какого-то или собрания, они всегда рады. Почему? Потому что есть одни люди, которые хорошо ходят, другие не могут передвигаться. И это всегда плюс. И вот правильно Сережа говорит, надо возобновлять. Я уверен на 200%. Наша городская власть, она пойдет на это. Потому что всегда, вы посмотрите, с древних веков, так повелось, что люди, они хотят что-то слышать, что-то видеть. Амфитеатры, помните, греческие были тогда, римские? Вот и нам должно так, нам должно тоже такое быть. Дальше. Если вы возьмете Европу нашу, то в каждом городе имеются вот эти площадки, где выступают и дети, и взрослые коллективы. Это прекрасно. Не только центральные большие площадки там в городском дворце, где я работаю, а и в других микрорайонах города это должно быть. И это великолепно. Сережа, это плюс огромнейший. Вашим гостям. Молодці. Дякую за відгук. Тобто наш слухач за те, щоб ось такі, наприклад, сцени у дворі, майданчики, вони залишалися, щоб їх відновлювати, робити нові, щоб у кожному мікрорайоні люди могли зібратися і якось спілкуватися якимось чином, як уже вони можуть самі це придумати, хто є, на що здатен. От, хочу додати, що нам пише також іще слухачка на Viber і пише, згадує про шини. Вона каже, шини хоча б не пускають машини на газони, бо все заставлено і витоптано. От такий відгук. А я хочу запитати про людей літнього віку. От ми почули, що вони все ж таки готові до змін. А наскільки вони готові вчитися от і підтримувати ось вашу екоактивність? Пане Сергію, чи приходять до вас люди літнього віку? Так, дійсно, приходять. Це цільова аудиторія. Вони, як і всі інші, також люблять гуляти по вечорам, люблять спілкуватися. І, ви знаєте, ми з ними спілкувалися, і вони кажуть, що ось не вистачає тих самих лавочок. І, ви знаєте, ось Микола Петрович, глядач нас, який телефонував, він казав, що можна запитувати від влади, так, але часто влада, як то кажуть, розводить руками. Це часто рішення бюрократизовані, а тактичний урбанізм, він навпаки. Він каже, що треба також мати ініціативу знизу, від тієї громади, яка потребує тих або інших речей. І якщо вам потрібні лавочки, то їх можна зробити із підручних матеріалів. Я думаю, що навіть під'їздом можна скинутися по 10 гривень і купити там піддони за 40 гривень, буквально 2 штуки вистачить на нову лавочку. Ось, все, що потрібно, це піддони, шуруповерти та декілька шурупів. Ось, назбирали, зробили і вже можна сидіти використовувати. Таким чином, часто також навіть от людей літнього віку їх недооцінюють, тому що їх вважають пасивними, а вони насправді просто не запитувані як людський ресурс, а дуже шкода, тому що вони мають величезний досвід життєвий, і навіть цей радянський досвід допомагає, тому що дуже часто вони із-за дефіциту володіють мистецтвом апсайклінгу, тобто робити із старого щось нове. Дуже багато вміють робити своїми руками, і оцей досвід вони могли передавати тому молодому поколінню, бути такими менторами, кураторами такої справи. І я думаю, що насправді от люди літнього віку, дійсно, вони можуть бути рушіями змін, і в тому числі у сфері тактичного урбанізму.
Дякую, пане Сергію. Отож, ви кажете про те, що іноді нове може бути давно забуте старе, може бути новим, так? А от нам знову пишуть на Viber, Іван Петрович цікавиться, чи є якісь поради у гостей щодо облаштування приватного сектору? От, можливо, пані Ірина, своїми студентами, може, якісь поради ви от готували, що можна зробити з того чи іншого матеріалу, наприклад, оті ж поробки, які ви робили біля Чернігівської політехніки, біля університету. Що можете порадити? Ну, звісно, якщо це якийсь приватний сектор, треба спочатку, як це за кордоном зазвичай роблять, встановити, скажімо так, територію руху, так, основні так звані cross-section, скажімо, траєкторії, за якими люди рухаються. І зробити це, оформити якимось чином можна з будь-якого, скажімо так, матеріалу. Це можуть бути цеглинки, можуть бути дерев'яні елементи, які ви зробите такі диски звичайні. Ось, бо дуже часто у нас тротуарні оці доріжки, вони зроблені не за тими шляхами, за якими люди хочуть, так? Звісно, що бажано, щоб було якесь освітлення. Зазвичай це зразу, як уже казали і гості, і, як казали там ті, хто телефонували, світло все ж таки воно зразу зменшує криміногенну ситуацію в цьому місці. Звичайна якась лавочка, ну, є місця, де, можливо, можна щось зробити, ну, скажімо так, металобрухт зараз, звісно, не така річ, яку можна знайти на кожному, скажімо так, куточку. Ну, але все ж таки, але можливо, ж можна знайти, да, там, скажімо, є люди, які от якраз літнього віку, в яких можна попросити якісь матеріали, які в них там в гаражах зберігаються, десь на балконах зберігаються, і з цих речей зробити щось за допомогою от металу. Там, ну, звісно, що можна навіть прийти до нас, ми дуже часто допомагаємо з такими речами. Що-небудь, це може бути якесь крісло, може, старе, да? І щось таке там, я не знаю, пеньок навіть дерев'яний якийсь. І це вже буде якась зона, яка поступово буде облаштовуватися, буде для цього не треба гроші вкладати, не треба. Тобто можна знайти щось під руками. Дякую, пані Ірина. Хочу звернутися до пана Євгена. От ви вже сказали, що ви на власному прикладі показали, як облаштувати територію біля свого дому. От, а що можете порадити іншим жителям багатоповерхівок, які от поки нічого не облаштували, можливо, на власному прикладі ще от розкажете, що у вас є у ваших дворах? Ну, мешканцям інших багатоквартирних будинків я раджу об'єднатися. І, це найперше. Да, найперше. Знайти спільну мову. Спільну мову, не сваритися і почати змінювати свої власні прибудинкові території з допомогою, наприклад, тих же самих ЖЕКів, приватних ЖЕКів, комунальних ЖЕКів. Тобто запросити представника від ЖЕКу, попросити надати їм якихось саджанців, щось посадити, зробити новий паркан, там, наприклад, дерев'яний, пофарбувати його красиво. Тобто облаштовувати свої прибудинкові території. Як це роблять на даний час, я, ну, не можу сказати, що там це мало хто робить, але у більшості випадків це робиться тільки біля будинків ОСББ чомусь. Тобто мало приділяється уваги до будинків там, де обслуговують ЖЕКи. Тобто, можливо, не вистачає такої координації злагодженості, да, тобто, із мешканцями будинку. Так, да, все вірно. Тобто мешканцям будинку потрібно активно більше вести переговори з ЖЕКами і розвивати свою прибудинкову територію. Дякую, пане Євгене. От і у нас залишилося буквально 2-3 хвилини до закінчення ефіру, то мусимо підбити підсумки. То як змінити місто, починаючи з малого, починаючи з двору? Пане Сергію, от якщо підсумувати все, про що ми говорили, якісь отак от поради, перше, друге, третє, можливо, як ви радите от своїм активістам, які приходять до вас вперше, от як їм діяти? По-перше, пам'ятайте, що ви не самі. Завжди знайдеться той, хто вас може підтримати і допомогти. По-друге, дізнайся думку інших, тому що, знову ж таки, ти не самий. І не потрібно робити щось без принципу «нічого для нас без нас». Тому запитай інших, що вони хочуть. Тобто дізнайся про потреби тих самих сусідів, і, можливо, вони, знову ж таки, зможуть ще більше допомогти. Ось, підказати щось, так, нові гуртуючись, ідеї. І пам'ятайте про те, що можна робити багато речей,
задешево, можливо, вони не такі довговічні, але ви просто-напросто одразу переконаєтесь, як змінюється простір навколо вас, коли ви починаєте його робити кращим. І якщо це робиться разом із сусідами, то цей простір просто наповнюється і любов'ю, і добротою, і таким чином більш дружня атмосфера у дворі змінюється допомагає. Атмосфера, так? Пане Євгене, а от я так розумію, що у вас у дворі поки немає таких от активностей, бо ви сказали, що класно це, якщо у дворі сцена, якась чи локація, майданчик. От що б ви порадили, щоб от люди різного віку, і пенсіонери, і молоді люди от знаходили спільну мову і втілювали у життя от задуми спільні? Ну, особисто на власному прикладі в мене проблем немає. Молода людина чи похилого віку, всі знаходять спільну мову, і в усіх якби одна позиція – це жити та розвивати свою територію. Робити її краще. Робити її краще. Пані Ірино, ваші підсумки нашої сьогоднішньої розмови, от що хочете сказати? Ну, хочу сказати, що треба з себе починати в першу чергу. Да? От, найголовніше, тобто своїм так? прикладом да, починати щось робити. Дякую, пані Ірино. Маємо завершувати. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про те, як змінити місто, починаючи з двору. Говорили про те, що наближається фестиваль дій у нас у Чернігові, де можна цьому навчитися. От і гостями студії були Сергій Забара, проєктний менеджер громадської організації «Екомісто», Ірина Прибицько, завідувачка кафедри технології зварювання та будівництва Національного університету Чернігівська політехніка, та Євген Волошин, голова правління ОСББ Чернігів. Дякую всім за розмову. Прайм вечір акценти.